санкції американців по якраз обмеженню валютних операцій у Росії, вони працюють, діють, принаймні зараз позначаються на настроях в суспільстві. Є різні оцінки економістів, як це спрацює в довготривалому, скажімо так, відрізку часу, в довготривалій перспективі. Зрештою, багато хто сходиться на тому, що росіяни все одно обійдуть ці санкції, будуть шукати інші способи все ж таки залучати, там, скажімо так, і валютну виручку в свій бюджет, і все одно продовжувати торгувати нафтопродуктами за кордон і так далі. Але от Банк Росії, Центробанк Росії вчора прийняв рішення скасувати сьогоднішні ранкові сесії, торги на валютному ринку і ринку дорогоцінних металів, саме на ринку Московської біржі, проти якої було введено санкції якраз Сполучених Штатів, Мінфіну Сполучених Штатів Америки, і от про це повідомлено офіційно на сайті російського регулятора. Тимчасово скасовано ранкові торги на Мосбіржі. Взагалі такі випадки вже були у нещодавній російській історії, коли почалося повномасштабне вторгнення, теж почались санкції, SWIFT вимикали і так далі, і Центробанк Росії теж скасовував торги для того, аби не підсилювати панічні настрої. Ну, бо ми розуміємо, коли такі новини з'являються, відразу з'являється дуже підвищений такий, мало не панічний попит на валюту, все згрібаються, скуповують долари, євро, єни, і, умовно кажучи, курс на все дуже швидко, як на дріжджах, росте. І поки ці торги скасовано на Мосбіржі, ну, росіяни просто в чергах стоять до обмінників за доларом, за євро, купують сьогодні, бо завтра буде дорожче, і от, власне, кадри такі з цими чергами на Росії, в Москві, в інших містах, вони з'являлися вчора масово в телеграм-каналах російських, про те, як ми просто бачимо, не може не на кілометровій, скажімо так, відстані, але в дуже-дуже серйозні черги займали росіяни вчора до різних обмінників, банків, намагаючись обміняти свої дерев'яні рублі на справді цінну валюту. Побачимо, чи вдасться стабілізувати російському Центробанку курс долара і євро. Вчора вони встановили офіційні курси. Там, здається, 88,20 було за долар, 88 рублів 20 копійок, і поза 90 рублів за євро. Але це офіційний курс. Він поки що слабенько в ці дні корелює з реальністю. Реальний курс там і 100 перевищував, і в пікові моменти до 200 добивав за долар і євро. От, ну, звичайно, це були такі панічні імпульси, сплески. Воно більш-менш стабілізується на якомусь курсі. Просто питання, де саме, і як це, зрештою, позначиться ці санкції просто на суспільних настроях і на рівні життя росіян, який і так через війну суттєво впав.